Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Чинили бійку та стріляли у повітря. Хлопці 15-18 років у балаклавах напали на чоловіка. У Миколаєві ЖЕК «Бриз» не передає будинок у власність мешканцям. У Миколаєві святкують Масницю. На Соборній площі відбувся лицарський турнір та музичний концерт. 7 березня близько 20:30 на екстрений номер 102 надійшло повідомлення, що на вулиці Лагерній, що у центральному районі, п'ятеро юнаків у балаклавах вчинили бійку та стріляють у повітря. На місце оперативно прибули два екіпажі патрульних поліцейських, слідчо-оперативна група та спецпризначенці усіх п'ятьох віком від 15 до 18 років. Для з'ясування усіх обставин достали до відділку поліції. Також з місця події поліцейські вилучили ножі, пістолет попередній стартовий та гільзу. Відомо, що між одним зі зловмисників та власником помешкання ще в день виник конфлікт. Тоді юнак повідомив, що повернеться, аби розібратися з чоловіком, тож прийшов з підмогою та зброєю. Подію кваліфіковане хуліганство – це частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. І зараз проводяться першочергові слідчі дії, направлені на встановлення усіх обставин. На вулиці Космонавтів в районі перетину з проспектом Богоявленським патрульні поліцейські виявили тіло чоловіка. На місце події прибула слідчо-оперативна група, співробітники якої встановили особу померлого та з'ясували, що смертельних травмувань місцевий мешканець зазнав на територію заводу, який розташований неподалік, під час здійснення монтажних робіт димоходу одного зі складських приміщень. Відомо, що чоловік впав з будівельного риштування з висоти близько 4 метрів, отримавши виробничу травму, несумісну з життям. Також поліцейські дізналися, що після падіння робітника його напарники не повідомили про подію ані поліцію, ані медиків, а винесли його тіло з території заводу та розійшлись по домівках. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. Станція статті передбачає покарання від виправних робіт до позбавлення волі на срок до 7 років. Зараз поліція встановлює усі обставини події та проводить слідчі дії, по завершенню яких буде надана правова оцінка діям кожного з учасників події. Встановлюються зараз всі обставини трагедії. Жителі кількох миколаївських будинків створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Але житлово-експлуатаційна контора «Бриз» відмовляється передавати будівлі у розпорядження людей. В ситуації розбирались журналісти Суспільного. Співвласники багатоквартирного будинку за адресою вулиця Леваневців, 25/9, зареєстрували ОСББ 24 грудня 2018 року. Попри звернення до балансоутримувача ЖЕКу «Бриз», до міської ради, будинок і досі не передали у розпорядження його співвласників. «Бриз обосновує тим, що... «Бриз» обґрунтовує тим, що на сьогодні саме вони є балансоутримувачем будинку. Вони відповідальні за всі комунікації. Це те, що відбувається в будинку в цілому, тобто освітлення, ліфти та все інше. Мешканці будинку кажуть, за майже 30 років існування будинку ЖЕК не виконував своїх обов'язків. «У мене топить квартиру вже який рік. У мене затоплює квартиру вже котрий рік. Я не можу зробити ремонт у кухні, тому що по швах шви повністю розмиті. За 30 років нічого не зроблено. Який ЖЕК може бути? Тому, коли взяли будинок у свої руки, ми вирішили самі цим займатись. Тепер ось почали заважати, почали нам викручувати руки. «У 13-му году потекла криша. У 2013 році потік дах. Живемо на 9-му поверсі і над 3 квартирами все це лилося у квартири. Є знімки, зіпсувались меблі, зіпсувались килими, люстри. Таке в квартирі. Плита повністю знищена. Ремонт зробити було неможливо. 2 роки я ходила. Я писала заяви».
Жінці відповіли, в черзі вона 99-та, зроблять все до кінця 2015 року. Досі дах не відремонтовано. Голова ОСББ Вікторія Пархоменко разом із юристами готують позови до суду. У господарському суді ми будемо вже із Брізом вирішувати, хто ж все ж таки буде оплачувати наші рахунки і як нам це будуть компенсувати. Якщо мені, припустимо, та ж податкова служба штраф за несвоєчасно сплачене найнятому робітнику зарплату, то це все буде покривати вже безпосередньо та людина, яка саботує наше законодавство. Ми збиралися з цими головами ОСББ, просили їх поки що не робити нічого. Тобто ми знімемо з балансу будинок, вони отримають будинок, отримають технічну документацію, тоді вже будуть виставляти рахунки мешканцям. На сьогодні ці будинки обслуговує ЖЕК «Бриз», іначе намагаються ОСББ самі починати його обслуговувати. Я думаю, нічого страшного не відбудеться, якщо ще місяць потерплять ці ОСББ. Не списує ЖЕК «Бриз» з балансу і інший будинок за адресою вулиця Дачна, 11. ЖЕК, як тільки отримав письмо... Щойно ЖЕК отримав листа про те, що ми є повноправними керівниками свого будинку. Співвласники він одразу ж змінив замки на підвалах, підсобних приміщеннях, аби не дати нам можливості взагалі туди дістатись. На сьогодні є проблема із каналізацією, яку ми навіть не можемо почистити. Все це тече у підвал. Стіни під'їздів облущені, дах в дірку. Уже просто нет сил даже с этим бороться. Вже просто нема сил із цим боротися, так як ЖЕК ні на які листи, ні на які законодавчі акти не реагує. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, вже підготовлено проєкт рішення виконавчого комітету, який зобов'яже балансоутримувача ЖЕК «Бриз» передати будинок у власність його мешканців. Директор «Бриза», звісно, не хоче брати. Директор «Бризу», звісно, не хоче брати на себе відповідальність. Просто віддати будинок, а будинок залишиться на балансі. Хтось буде його обслуговувати, а він нестиме відповідальність. Тобто зрозуміти директора «Бризу» також можна. Тому будемо намагатись прискорити процес. Вже проєкт рішення виконкому готовий. Вчора, наскільки мені відомо, я цікавився, він був у юридичному департаменті на узгодженні. Певно, вже й узгодили. За 2 тижні можемо виносити його на виконком, вивісимо на 20 днів на сайт і можемо приймати це рішення. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З 15 березня набуває чинності рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Від 26 лютого цього року, яким змінено тарифи на водопостачання і водовідведення у місті Миколаєві. Для мешканців приватного сектору тариф зараз складатиме від 15 березня 19 296, а мешканців багатоквартирних будинків 20 гривень 472 копійки. Відсоток зростання для мешканців приватного сектору це майже 7%, для мешканців квартир це 7,2%. Тарифи наберуть чинності 15 березня, і пов'язано це з дорожчанням електроенергії з новим законом про ринок електричної енергії, тобто по водоканалу будуть працювати по повній передоплаті, а тариф, найбільша частина тарифу – це саме використання електричної енергії для підкачувальних станцій та нашого насосного обладнання. Сьогодні у Миколаєві розпочалося святкування Масниці. На Соборній площі відбувся лицарський турнір та музичний концерт. Святкування розпочалися о 15-й годині. Відкривала програму оперно-вокальна студія імені Ніни Западинської. Висока ходімі, все кубок вісєя, і жадна брильньовою устами, а горок нам світлим їх наслаждєння. Всього протягом концерту прозвучали 24 композиції колективу. Неподалік сцени лицарі організували військовий турнір. We'll be right back.
зійшлися воїни в обладунках 14-15 століть. Актори зіграли лицарів Тевтонського ордену та Великого князівства Литовського. Член Миколаївського лицарського клубу «Бродекс» Максим Прохорчук говорить, бої будуть без кровопролиття. Імпровізований лицарський турнір. Імпровізований лицарський турнір ми не будемо робити у світле свято і взагалі у свято якийсь зовсім лицарський махач з жертвами, травмами, кров'ю та вбитими. На Соборній площі не було порожньо. Настроєння весеннє. Настрій весняний. Жителі міста живемо поруч. Щодня гуляємо. В принципі, все подобається. Різноманіття. Прийшли подивитися, послухати. Дуже цікаво. Дякую тим, хто це організував. Дуже приємно було прийти, подивитися, взяти участь. А зараз Олена станцює. Свято триватиме до 10 березня. Тоді, після 18 години, спалюватимуть опудало Марени, символ зими. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку культури будівельників відбувся святковий концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню. Ініціатори заходу – 406-та окрема артилерійська бригада імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова та 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Зведений оркестр підготував 15 композицій. Підготували українські пісні, пісні про кохання, можливо, це вже класика, це пісні Софії Ротару, наприклад, пісні Івасюка. Крім того, будуть і пісні джазової класики, ну, типу «Караван» та інші. Про мету заходу розповів військовий диригент 406-ї окремої артилерійської бригади Віталій Мацюк. Присвячене всім жінкам свято весни, свято позитиву. Ми підготували концертну програму з веденим оркестром, щоб порадувати наших жінок, не тільки військовослужбовців, а й також всіх жінок з цим професійним святом, скажімо так. І подарувати хороший настрій, і подарувати, не знаю, емоції з весною, їх привітати. Одночасно з концертом на сцені відбувалося театралізоване дійство. Ми у сценарії, у дії сценічній задіяли ще і наших диригентів. Тобто вони не тільки працюють у якості диригентів на сцені, а ще й реагують на те, що на сцені відбувається. Тобто є ведучі, які напередодні 8 березня щось там виясняють якісь свої відносини. І наші диригенти також втягнуті. Ні, ще раз ні. Ну чому ні? Ну, Маріночка, чому ні? Тому що це гадость яка від сценарію. Ну просто гадость. Ну чому? Ну чому зразу гадость? Тому що бездарна юнга. І ні. Так. І ні. Ну, хто цю гадость писав? Ну, я. Хто писав? Я. Писав я. Ти писав? Да. Денис, я, честно говоря, ну просто, я не знаю, ну, огорчена, расстроена. Ти сам читав то, що ти писав? На захід запросили жінок-військовослужбовців. 37-річна Антоніна Бузник прийшла на концерт з колегами. Працює старшою медсестрою у військовому госпіталі. У січні повернулася з Маріуполя, де допомагала пораненим військовим у 61-му мобільному шпиталі. Ділиться враженнями від концерту. Дуже приємно, дуже гарно і святково, дуже, дуже гарно. Жінка символізує символ миру, символ доброти, символ краси і всього найкращого, що може бути в нашій країні. Готується до виступу 12-річний Марко Біліченко, син військового диригента. Хлопець підготував пісню. Виступатиме на сцені вперше. Моя місія – заспівати пісню «Кохати час», і я надію, що в мене все добре вийде. Ну, мене іменно диригувати мою пісню буде Віталій Мацюк, а батько буде всі інші. Я роблю це заради того, щоб привітати свою маму, побачити, щоб вона мною гордилася. Я
як воно бути жінкою-військовослужбовцем, знає 24-річна Аліна Грейвс. Дівчина родом з Криму. Служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. З дитинства мріяла про військову справу. Після анексії Криму зверталася до різних військових частин, аби потрапити на службу. Важко, жінок дуже важко беруть. На той момент, коли я намагалась потрапити, я побувала у 4 містах після 14-го року до Миколаєва. І не хотіла брати жінок, це був самий початок, 14-й рік, найзапекліші оці бої, тільки ми були не готові до цього всього. Жінок не брали, навіть було важко потрапити до добровольчого батальйону. Тому я чекала до 16-го року, але 20 років мрії, і мрія збулася. Мені дуже подобається оркестр, я завжди в захваті від того, як грають зведені оркестри нашого миколаївського гарнізону. Мені подобається. Концерт тривав годину, на захід завітало близько 100 глядачів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора. З Міжнародним жіночим днем вітаю всіх жінок. Побачимось!